Гроші на виплату пенсії на Хмельниччину вже надійшли, розповідають у пенсійному фонді. Щоправда, пенсію наперед, тобто за січень 2017 року, в області отримують не всі пенсіонери. І це залежить від способу одержання виплат через пошту або через банк. Ті пенсіонери, які отримають свою пенсію через поштові відділення, буде профінансована і вже частина з них пішла на виплату. Це з датами виплати з 4 по 10 число. Ті пенсіонери, які отримують пенсію через банківські установи, їм буде профінансована виплата пенсії тим пенсіонерам, які отримують свою виплату з 4 по 15 число. Якщо раптом з якихось причин пенсіонеру не вдасться отримати належні йому кошти у цьому році, ці виплати будуть обов'язково здійснені у перші дні нового року. Ті пенсіонери, до яких прийде поштарка в період по 29 число і не буде їх вдома, і вони не встигнуть отримати пенсію на поштовому відділенні, то вони її отримають після 5 січня 2017 року. На сьогоднішній день ми вже профінансували 82,8% від загальної потреби, яку потрібно на виплату цього першого періоду. Залишилося профінансувати решту суми, а це майже 340 мільйонів гривень. А от військові пенсії, кажуть у фонді, вже профінансовані 100%. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.